чекає на приїзд сина Андрій Образов. Батько не бачив сина 11 днів. Дуже скучили за сином. Його чекає вдома дуже смачний обід. Так як вони постійно жили в спартанських умовах, по потягах, по автобусах, нормальної їжі не було, перебувалося в сухом'ятку. А вдома зараз буде шикарний, як то кажуть, обід. Тринадцятирічна Софія Герасимець танцює у сувеніри 5 років. Розповіла, чому обрала саме народні танці. Українські народні танці мені подобаються, тому що це динаміка, це дух народу, тому ми живемо в Україні, та це дуже круто. Зустрічають Софію батьки. Я можу сказати, що я пишаю своєю донькою. Вона завжди приймає активну участь в танцювальних зборах. Ну, нарешті дочекались. Участь у фестивалі «Веніс Фест» взяли 10 країн. Український сувенір став найкращим. Це міжнародний фестиваль тільки з народного фольклорного танцю. Кожна країна повинна була представити свої національні костюми, свої національні танці, свої традиції. Прошлого року ми разом з Мексикою поділили звання кращих груп, а цього року тільки нашу групу. Організатори фестивалю та по глядацьким симпатіям наша група стала єдиною. Учаснику сувеніру Даніїлу Григор'євському сьогодні 13. Танцювальний колектив привітав його з днем народження. Ми зараз стоїмо тут, не просто так, в колективі є крутий чувак Даніїл. Наша перемога в Італії – це мій найкращий подарунок на день народження. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.